Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Бажаю здоров'я. Хочу поблагодарити нудного пенса, котро об'явив збор коштів і всіх людей, які підтримали збор коштів для нашої роти для покупки цього гарного автомобіля. Цей транспорт допоможе нам виконувати всі наші завдання на нулі і обороняти нашу країну від загарбників. Слава Україні! Героям слава! Слава хунтуберам! Пам'ятаєте, як ми з вами розпочали збір на коника? Цей ролик результат ваших пожертв та наших зусиль. Що нам з вами вдалося зробити за цей час, що так надихнуло наших хлопців? Я обіцяв видати повну інструкцію щодо придбання авто для ЗСУ та звіт про всі виконані роботи. Виконую обіцянку сьогодні, бо машина вже на нулі. Так. Знайомтеся. Volkswagen Caravella t 4 2002 року випуску комплектація: дизельний двигун-мільйонник 2,5 літра, повний привід, примусове блокування заднього моста, простим рухом ручки блокування, дно колись було оброблено, згодом трохи втомилося, але не остаточно. Поріг середніх дверей довелося переварити, решта походить ще. Бусик працював шкільним автобусом у горах Австрії. Від цієї діяльності йому дісталися задні жовті ліхтарі на даху, і вони працюють так. Замість них будуть стояти білі діодні фари для завантаження вночі. Ми не встигли добратися туди. Пробіг коника на момент придбання близько 330 тисяч кілометрів, і це австрійський пробіг, не наш і навіть не польський. Ми вирішили назвати коника Кара, тому що вона каравелла і тому, що Кара космолям. Логічно? Логічно. Назва, до речі, зайшла усім, сподіваюся, оцінити й ви. У салоні три ряди крісел, тобто дев'ять сидячих місць, з ременями безпеки на кожному. А враховуючи, що бус у кузові лонг, місця для багажу залишається достатньо. Стоячих місць взагалі не міряно. Вибасто у комплектації так працює. Кондиціонер у комплектації працює. Регулювання подачі повітря до салону проводиться окремими каналами. У лівій частині салону квартирка. Так, вона також працює. Запаска жила в салоні. Тепер вона стоятиме на даху у багажнику. Багажник зварений спеціально під кару, укріплений на 12 опорах, і спереду, і спереду має форму крила, щоб уникнути завіхрінь та шуму на високих швидкостях. Перевірено на 120 км на годину працює правильно, шуму нема. Вантажопідйомність багажника. Ви можете оцінити, дивлячись на фото з хлопцями. Так їх там вісім вам не здалося, і це не межа. Всі крісла знімаються зі штатних кронштейнів протягом кількох хвилин, і салон стає пристосованим до об'ємних вантажів. Наприклад, можна перевозити на вічне зберігання роздуте Его Руськомірців над тим, щоб усі болти кріплень салонних крісел працювали як по маслу, окремо повозилися хлопці з СТО. До речі, про СТО. Ремонтні роботи проводили майстри однієї з трьох СТО Києва, що спеціалізуються на ремонтах виключно фольксвагенів. Ці хлопці заслуговують на окрему і довгу похвалу і добрі слова, але вони відмовились від слави. Тому якщо комусь з вас знадобиться СТО по фольцах у Києві, пишіть пенсу в пошту, я дам номер телефону особисто. Можу тільки сказати, що за їхню роботу я ручаюся. Сподіваюся, цього достатньо для початку. Грошей за роботу вони майже не взяли, втім, як і багато хто зараз. Світло, оренда, інструменти, запчастини це всі оплачені витрати з ваших донатів на коника. Коли ми пригнали їм кару, було поставлено просте завдання зробити ремонт так, щоб не повертатися до цього питання кілька років, щоб коник на заглух порі та щоб вивіз хлопців завдання, навіть якщо технічно це здаватиметься неможливим. І, судячи з того, як машина зараз зайде, хлопці зробили все навіть не як для себе, а як для мами. В автомобілі замінено всі доступні для заміни рідини: підшипники кардана, підшипники заднього мосту, викручені або відрізані всі болти і гайки, що заіржавіли, і замінені на нові і змащені Перебрано підвіску, стартер, шарові, сайлент-блоки, тяги, колодки, диски, все, що виглядало стрьомно, Замінено. Будь які радіатори, напівзгнилі шлангочки і покриті наростами контакти, все замінено, все з технічної точки зору цей автомобіль зараз новий, зі злегка і ржавим знизу кузовом. На цьому же СТО нам зробили дуже смачний підгін. Ми віддали старі колеса, трасове літо на дисках, а нам подарували безкоштовно, тобто задарма. Траса болото у всесезон на залізі. Доповідаю вам, це не гума, це чоботи скороходи з прохідністю трактора. Коли залізо було перебрано, довго вирішували, як же фарбувати раптор дорого, по красоті дорого, балончиками криворуко і безглуздо, піскострумити, задавати антикором, а потім фарбувати буде прикро, якщо ця краса буде побита осколками. Наприклад, вирішили питання просто знайшли хлопців, які в мирному житті займаються аерографією, а зараз потоком фарбують машину на нуль. Я контакти всіх учасників процесу, до речі, там опису до ролика. Отож ці хлопці пофарбували кару за один день і п'ять тисяч гривень у Києві. Красені, красені. Після чого було проведено обкатувальний пробіг до Чернігова, де заодно було знято виміри та почалося виготовлення багажника. Цирк почався, коли ми були впевнені, що все добре, машину можна віддавати і рано вранці виїхали наче з Києва в чудовому настрої з повними баками солярки. Вже відчули. Так? Так. Дорогою наче у нас зачекався датчик тиску масла в двигуні. Олег, директор СТО, відразу зібрався їхати за нами на лафеті. За свій рахунок зауважу, не за ваші донати. Під страхом видавання люлей наказав не рухатися з місця, але ми вирішили питання інакше. У на одному з СТО. Замінили датчик тиску мастила, замірили тиск і, відчуваючи недобре, своїм ходом повернулися до Києва. Ще кілька днів пошуків та усунення передбачуваних несправностей, і ось ми готові. Далі справа техніки. Заправилися, виїхали затемно наче, поставили гуртом багажник, виїхали в розполагу, де нас чекав стіл, що просто ломився від смакоти. І така тиша, ніби ми не на нулі, а в раю. Хлопці на завтра розповіли, що тиша була заради нас, напевно. З наступного дня орки розпочали свою звичну розмову. Мабуть, вистачить реклами, бусика та підрозділу, так? Давайте розпишу тепер покроково процес придбання пригону та ремонту, щоб ті, кому це потрібно, не плуталися і просто працювали б по пошуку та пригону. Процес складається із таких кроків: перше збір грошей, друге пошук буса, третє. Оплата. Четверте. Пригін п'яте, ремонт шосте перегіну розташування та документальне оформлення передачі. По збиранню грошей все зрозуміло. Ви відгукнулися настільки жваво, що вже на третій день збору мені стало зрозуміло, що все в нас вийде. За цей всім, хто донатить канал для ЗСУ, найнижчий, уклін та подяка в ноги. Але тут є ще один важливий аспект ідея, мета та її формулювання. Чим точніше ви будете розуміти, чого ви саме хочете. Тим краще і простіше у вас буде йти вся справа. Спочатку завдання стояло таким чином: потрібна містка машина з підвищеною прохідністю, надійна, недорога обслуговування, не жируча паливо, як хамер, яка змогла б закрити відразу кілька завдань для підрозділу, а саме, перевезення особового складу, підвезення продуктів та запасів, виїзд за наказом у будь-яку точку району за будь-якої погоди з будь-яким завантаженням у будь-який час доби. Вивезення поранених при необхідності до траси, тобто до зони можливостей роботи автомобілів швидких по будь-якому бездоріжжю, саме тому було обрано Т4, а не Пікап чи Мерседес Спринтер. Оскільки я точно розумів завдання, мені було простіше пояснити його всім учасникам процесу, але прикол полягав у тому. Що кожен новий учасник вимагав пояснювати заново, пропонуючи свій погляд на розв'язання задачі. Це забрало дуже багато сил, але нікуди подітися. Один я із завданням не впорався б нізащо. Тобто, поставивши завдання і виконавши його, ми заощадили багато ваших грошей, тому що кара машина багатоцільова, здатна обслужити не один підрозділ, а відразу кілька. Якби ми взяли три автомобілі замість одного, то наші витрати були б зовсім іншими. Пошук бусика окрема пісня. Ми впиралися в абсолютно офіційний пригон коника, і тому нам потрібно було провести оплату без готівкою, на що приватні продавани реагували дуже кисло. Штук вісім машин злилося на півдороги, деякі продаються й досі, незважаючи на запевнення продавців, що машину продано іншим. Так, смішні люди. Ще момент не кажіть продаванам, що машина поїде на нуль. Не буду пояснювати чому. Просто почуйте мене і робіть, як я кажу. Так от, коли я вже майже заплутався, з'явився він фонд БФ Лео та його директор Андрій Ігорович Керемчук. Зі старту, відмовившись заробити на проєкті, цей дядько та його люди зробили все, щоб коник був знайдений, пригнаний і відданий у найкращому вигляді. Взагалі Андрій займається каменем. Його розповіді з цього предмету можна слухати годинами. Настільки це захоплююче і настільки він захоплений своєю справою. Але зараз бізнес застопорився, всі сили, кинуті на волонтерство. Ви не раз уже чули про його допомогу нулю на каналі, та почути ще обіцяю. Старлінки, каремати, ноутбуки не хочу навіть починати перерахування вже відданого їм, і того, що у планах. Так ось Андрій Яремчук організував пошук коника, перегляд, оплату та пригін. Всі ці етапи курирував він особисто. Зустрінете де цю людину, потисніть йому руку він заслужив. І до речі, завдяки йому ми добре заощадили на придбанні та пригоні. Справа в тому, що ми купували машину безготівково через валютну біржу, а курс євро там 38, а не 42, як в обмінниках. Січати різницю? Отож. Коротше кажучи, після того як ви знайшли машину, вам потрібно взяти у комбата три листи. Лист з проханням про придбання та передачу підрозділу конкретної машини, із зазначенням у листі він коду авто обов'язково, марки, року випуску, об'єму двигуна тощо як можна докладніше. Паспортні дані обов'язково. У мене було смішне на блокпості під Ч. переглянувши лист із зазначенням мого прізвища на право керування карою та мій паспорт, тітка у формі видала з машиною все ок, а вас піду проб'ю по базі. Сидіть смирно. Якщо не годуйте оформленням паперів. На блокпостах дивляться у них, а не у ваші гарні очі. Четвертий лист вам знадобиться вже після передачі коника в частину. Попросіть підготувати його заздалегідь, бо ЗСУ це ЗСУ, ви зрозумієте, про що я зараз, якщо не підготуєтеся завчасно, цей папір акт прийому передачі, в якому сторони указують, що дуже задоволені один одним. Це формальність, але якщо її не буде. Машина не стане офіційний облік у частині, і вже завтра на ній може розсікати хтось із штабних в обласному центрі. А ви кусатимете лікті, бо допомогли на тому підрозділу в результаті. Ми все зробили по науці, і результат нам подобається. Сподіваюся, вам також. Питання смаколиків, що відправлено разом із машиною? Ще окреме спасибі. Несподівано висловлю компанії мою. Прочитавши у знайомого волонтера, що компанія йде назустріч потребам зсу, коли виникла потреба, одразу пішов до них на сайт. Де після консультації з Монагером був обраний маршрутизатор, який збирає інтернет через сім-карту та роздає його через Wi-Fi, бо проблема зв'язку дуже гостро там стоїть. Потім заїхали на радіоринок на кардачі, де взяли антенну і 20 метрів кабелю до неї, щоб можна було закинути її на дерево і отримати чіткий сигнал. Моє зробили чудову знижку, за що їм особисто вдячний. На здачу ми змогли взяти антенну та кабель. Це не реклама, це просте людське спасибі. У комплект до бусика також пішли два самобукси по 6 метрів кожен, грузинський якір для них, щоб можна було без лебідки виїхати з будь-якого бруду, пічка окопна бездимна, турнікети, футболки, сухі душі, умивайка до буса, бумбокс з карткою пам'яті на 32 гігабайти та українською музикою. На ній, три ноутбуки, зарядка в прикурювач, шнурки в зарядку під мікро-USB та Type-C та дві коробки всякої медицини ще зробили, зібрали, перевірили та віддали. Камеру нічного бачення на торпеду для їзди в абсолютній темряві. Бюджет її виготовлення три тисячі гривень. Переоцінити неможливо. На 15 метрах у цілковитій темряві можна розгледіти деталі на гілочках придорожніх кущів на восьмидуймовому екрані. Ще в штабі попросили роутер, так завезли їм ще роутер. І ще в серпні набрав для них антикомариних спіралей, таблеток та фомігаторів у коробку, нарешті, довезли. І на сам кінець. Купили і віддали гумові шнурки на берці в комплекті з заглушками та стопорами. Фінансове питання яка ж ціна цієї цієї історії? Я вже казав, що машина в Австрії стала нам з вами у 7,5 тисяч євро. Перегін з'їв паливо, воду та закуски Андрію Ігоровичу. І все у результаті з усіма іншими роботами та плюшками загальний бюджет цієї махінації становить 504 523 гривні. Багато це чи мало? Це реальна цифра на подібний проект із подібним результатом. Усіх розумників, які розповідають мені, що це дорого, і вони могли б знайти таку саму машину втричі дешевше, запрошую до співпраці, бо машин для нуля потрібно багато, дуже багато. Наступні проекти ми вже розпочали: це швидка допомога для цього ж підрозділу та пікап, тому що, незважаючи на багато функціональність кари, вона всього одна, а роботи там, мама, не горюй. Так що, якщо зможете приєднатися до покупки пікапа. Дякуватиму і дякуватиму. Ставте в донатах позначку на Пікап. Переможемо. По скриптум. Поки ми закінчували з ремонтом кари, ви передали донатів ще майже на 100 тисяч. Про що я постараюся звітувати завтра і післязавтра. І тепер нам є чим порадувати діда, а йому своїх підшефних. Залишок від робіт з кари віддав у банку для діда. Я повернувся. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання у першому каменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника, виберіть усі нагадування, не вішайте носа, і буде нам перемога.